дочь позвонила, она сейчас за границей. Говорит, папа с мамой, уезжайте быстро. И мы уехали. И вот это нас спасло. Потому что вот видите сами, тут вот голова должна была быть. Вся в стеклах засыпана. И нас Бог уберег. Вы видите, у нас не было шансов быть здоровыми, а может быть даже и живыми. Олег з Людмилою мешкає в самому серці Одеси, у кварталі, який став епіцентром вибуху. Цієї ночі терористи вдарили по області безпілотниками та ракетами морського, повітряного і наземного базування. Сили ППО знищили 12 шахедів та 2 калібри. Проте всі ракети нейтралізувати не вдалося. Серед них складні для ураження надзвукові «Онікс» та «Х-22». Одна з ракет вдарила у середмістя Одеси. Я от тут сплю. Я вскочила, хотіла тапочки одягти. І мене як швирнуло, то я от там очнулась там. Найбільше постраждала 4-поверхова будівля, в якій розташований банк та офіси логістичних компаній. Умить прильоту в ній було кілька охоронців. Одразу після вибуху розпочалася пожежа, яка охопила 500 квадратних метрів. Рятувальники приборкали вогонь та витягли з-під завалів одного з працівників комплексу. 63 роки. Чоловік з множинними осколками пораненими голови, шиї, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, з закритою черепно-мозковою травмою, з великим уламком в шию, з раною голови. Він був прооперований, найбільші крупні уламки були видалені. Знаходиться в стані середньої степені важкості. Доля ще одного охоронця довго лишалася невідомою. Поки є інформація про те, що під завалами може знаходитися людина, то рятувальники будуть працювати на місці без важкої техніки. Годинами рятувальники обережно розбирали завали, а поруч чергували батьки зниклого 21-річного охоронця. На жаль, дива не сталося. Ми всі сподівалися зночі, що він живий, так як бачили по камерам, що він забігав в приміщення підвалу, але, на жаль, ракета влучила в момент, коли він заходив до цього приміщення, і сталося лихо. Загалом під час нічної атаки на Одещину постраждали 8 людей, з-поміж них і дитина. Пошкоджені всі будинки в кварталі. Вибиті вікна, кажуть мешканці, це не найбільша їх проблема. Волна пішла, отак її підняла, всю цю кришу, і все унесло. Там нет шифри, здесь нет шифри. Поруч з епіцентром вибуху так званої високоточної зброї терористів опинилося Генеральне консульство Китаю в Одесі. Будівля установи пошкоджена, також постраждали приміщення дитячого садочка. Ліжка, стільці та іграшки поховані під уламками каміння та скла. За 3 доби ворог спрямував на Одещину десятки ракет та дронів. Рекорд був встановлений напередодні – 31 ракета та 32 ударні безпілотники за одну ніч. Чимало з них було збито, проте уламки впали поруч з житловими кварталами. Повибивало понад 1000 вікон. Ну от, не витримала нагрузки. Може бути слабкі стекла. Ну, не слабкі стекла, хороша волна була. Другий день поспіль комунальники збирають інформацію про пошкодження, а люди, не очікуючи компенсацій, починають відновлювати житло. Квартира, машина, все. Будемо своїм коштом якось. На даний час, щоб не чекати, бо літо, маленька дитина, ми визвали майстра. Під час атак було знищено і кілька великих складських комплексів. Взагалі бідно, ну, годи роботи і так. У кого-то там вся їх робота, там, де там поміщення. Ну, що говорить? Пойдіть і посмотрите. Там нічого, там просто пожари, руїни. Люди там, многі з цього живуть, сім'ї їхні живуть. Багато. Говорять, що там в $1000. Думаю, що ні, там 4 ряди прольотами. Проте, вочевидь, головною ціллю нічних атак терористів стали саме об'єкти, задіяні у зерновій угоді. За 3 ночі ворожі ракети поцілили в зерновий та олійний термінали в Чорноморському порту, пошкодили інфраструктуру міжнародних та українських трейдерів і перевізників, резервуари та причали Одеського порту. Як зазначили у Міністерстві інфраструктури України, мета російських терористів – знищення будь-яких шляхів постачання зерна на світові ринки. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.